Матеріальна допомога від міста та виплати від продовольчої програми ООН. Папери для цих виплат дніпрянам, які постраждали від ракетного удару 14 січня, оформлять в штабах допомоги. Їх розгорнули у НВК номер 66 по проспекту Героїв 3А та в адміністрації Соборного району на площі Шевченка 7. В департаменті соцполітики Дніпровської міськради зазначили, там працюють міські спеціалісти, які проконсультують та допоможуть. Щоб написати заяву на матеріальну допомогу, при собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код, документи на житло. Ті ж самі папери потрібні, щоб одержати одноразову виплату у сумі 6660 гривень на кожного члена сім'ї від ООН. В профільному департаменті наголошують, в цих штабах допоможуть із відновленням документів. Ми приймаємо на три види допомоги заяви і документи у людей. Це допомога на відновлення житла, на відновлення здоров'я і сім'ям, в кого, на жаль, загиблі є під час цього ракетного обстрілу. За сьогоднішній день на матеріальну допомогу прийнято вже 162 пакети документів. Люди будуть отримувати допомогу після того, як буде проведення обстеження і видано технічний акт про руйнацію будинку, ми одразу розпочнемо виплату допомог. Також ми прийняли вже 35 пакетів документів на відновлення здоров'я від людей і є в нас пакети документів по загиблим.